città.
you would have in the time of your life. Passing twice, there's no only advice. Come on now, where do you think you are? Ha ha ha, bless your soul. Собі сама, як ви вже знаєте, що ми маємо свій кліп. І ми дуже цим тішимося. Часом буває так, що хочеш почути, не тільки їх ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш часом очей. Серед молоді популярні, я не знаю, старші люди як. І завжди питалися, ви своє щось не можете придумати, там, скажімо, якусь свою річ там. Я не знаю. І ми так вже оцим новим складом зараз вже, скажімо так, пісню зробили.
І напевно, що наступний кліп, який буде, то буде, напевно, що на неї. Вже з таким складом, а може ми ще собі оркестр там підключимо. Написала, якщо хтось знає, така поетеса, пучацька наша, ну, вона нам тексти пише вже давно. І для рок-гурту, і для нас написала Тетяна Мельничанко, її звати, наша хороша знайома. Вот. Thank you.